Відбулась чергова ротація спецбатальйону Чернігів. Наші земляки вирушили на Луганщину, де ворог планомірно знищував міста і села разом із цивільним населенням. Через тотальні руйнування комунікацій станиці Луганська вже тривалий час живе без води, газу, електрики під постійними мінометно-артилерійськими обстрілами. Своїх побратимів змінять 45 бійців. Деякі з них їдуть не вперше, тому добре знають свої завдання і з честю їх виконують. Про це заявляє і голова Луганської ОДА Геннадій Москаль, і міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Зараз у нас завдання, ми виходили на зв'язок з нашими бійцями, які знаходяться зараз в зоні АТО. На даний момент нема ніяких бойових дій, нема обстрілів. З 12-ї години закінчились обстріли. На даний час у нас буде завдання по перевірці транспортних засобів, людей, які будуть виїжджати, заїжджати на станицю Луганську. Та наскільки довго протримається тиша, поки що бійці не знають, адже оголошене перемир'я з боку Російської Федерації порушувалось неодноразово, а тому потрібно перебувати в режимі постійної готовності. Рідні та друзі побажали захисникам повертатись додому живими та здоровими. В свою чергу, виконуючий обов'язки начальника ОМВС в Чернігівській області Вадим Філашкін пообіцяв надавати всебічну допомогу і підтримку бійцям, аби вони могли надалі захищати нашу державу від терористів. Перед відправкою воїнів на схід настоятель П'ятницької церкви отець Мирон благословив правоохоронців та окропив їх святою водою.